Мультиплікаційні герої Уолта Діснея ожили на вулицях Кам'янського. Парад казкових персонажів, який організувала громадська організація «Всеукраїнське об'єднання єдності», став одним із найяскравіших епізодів святкування Дня міста. Учасники ходи пройшли кількома центральними вулицями. По дорозі до мульткарнавалу приєдналися і діти, і дорослі. Водночас Кам'янське перетворилося на справжній Діснейленд. Герої мультфільмів Уолта Діснея збираються на перетині вулиці Шевченка та вулиці Романової. Ще хвилина і казковий парад покракує центральними вулицями Кам'янського. Так місто вітають з днем народження. Очолили ходу Мікі Маус із подружкою Міні. За ними Попелюшка, лави барабанщиків та інші улюблені дитячі герої, як з нових мультфільмів Діснея, так і з класичних. Пройшовши кількома центральними вулицями, мультяшні персонажі дісталися місцевого парку. Парад Діснея зібрав величезну кількість городян. Емоції ані діти, ані дорослі не приховували. Дуже красиві герої, і пахажі, Бель дуже класна. І Малефісента. І Малефісента, огонь, взагалі. Клас, давай 5. Класно. Все впереди нравится. Мені нравится, що там много ярких героїв. Ну, что он такой разноцветный, мультяшный такой. Идея очень хорошая, и такое, конечно, нужно. Дети в восторге, и окружающим нравится. Ідея організувати парад Діснея в Кам'янському на День міста з'явилася у громадської організації «Всеукраїнське об'єднання єдності». Готувалися до події ретельно. Персонажі та костюми, кажуть, збирали по крихтам. Понад 100 артистів зі всієї України з'їхалися для того, щоб подарувати свята та згуртувати містян. Це об'єднює людей, це об'єднює громаду. Ми ще називаємося єдність. Наша задача – это объединять громаду и делать ее сильнее. Вот такие мероприятия, когда люди себя чувствуют горожанами, они понимают, что для них самое лучшее. У світ Діснея місцеву малечу захопили Джин та принцеса Жасмін. До королівства Маліфісенти потрапили на килимі літаку. Тут і розпочалося справжнє диво. Замечательный праздник, наполненный сказочными персонажами, волшебством, чудесами. Давайте будем оставаться детьми, дарить друг другу добро и, конечно же, хорошее настроение. С праздником! Поздравляем жителей города Каменское с их днем города, с их праздником. Желаем, конечно же, чтобы город цвел, развивался. До солидной даты 268-й річниці подготовили величезный торт, аж у 12 метров. Главный символ свята разрезал міський голова Кам'янського та зізнався, зустрів на параді Діснея и свого улюбленого персонажа Мікі Мауса. Сейчас мы будем делить на всех желающих этот 12-метровый торт, который приготовил для нас культурный центр «Єдність». Мы стараемся делать так, чтобы нашим жителям было хорошо, чтобы мы все вместе могли отметить день рождения нашего любимого города. Хочу, конечно, выразить благодарность нашему мэру Андрею Леонидовичу за то, что он всегда поддерживает наши инициативы, за то, что с ним получается вот вместе делать городу настоящие праздники. Громадські організації «Всеукраїнське об'єднання єдність» кажуть, парад Діснея провели у Кам'янському вперше. Результатом задоволені і організатори, і городяни. Большое спасибо городу і єдності за організацію такого прекрасного праздника для наших дітей. Спасибо большое меру і єдності за день города. Анна Вернігорова, Олександр Височин, новини 9 каналу.